цікавить також питання про подальшу мобілізацію і бронювання працівників, які. Дійсно, серйозне питання, тому що всі хочуть, щоб підприємства були наповнені. Для нас це важливо. Ми не можемо втратити людьми. Ми не можемо втратити і армію, і поповнення на фронті, але при цьому дуже потрібно, щоб робочі місця були заповнені. Щоб від вас заробітні плати військових залежить, у будь-якому випадку. Так що знайдуть якийсь баланс. І щодо бронювань, і щодо військових. Треба знаходити баланс. Я хочу вам передати вітання від свого чоловіка. Він вас вірить, він зараз захищає нашу державу. І хотілося спитати, ви не жалкуєте, що стали президентом у цей час? Я думаю, що так само, як і ваш чоловік. Дякуючи йому, який захищає нашу державу, я думаю, що він не жалкує. Я думаю, ми всі такої думки, абсолютно.